З інспекцією до навчального закладу завітає Держаудитслужба Миколаївської області, аби провести ревізію фінансово-господарської діяльності школи. Станеться це за ініціативи заступника Миколаївського міського голови Володимира Криленка. У мене виникло питання основне, то що в такому стані знаходиться школа. Я знаю, що на цю школу гроші виділялись кожен рік. Там є депутати округів, які опікуються цією школою. І чому вона в такому занедбаному стані, то я, звісно, у мене до керівника багато питань є. На стан навчального закладу звернула увагу представників ЗМІ та депутатів міської ради, колишня працівниця школи та мама одного з учнів Жанна Курченко. Жінка впевнена, її звільнили саме через те, що вона вказувала на недоліки роботи директора школи. Там була комісія, яка підтвердила, що в школі пожежної безпеки взагалі немає. Труби, які в підвалі, вони просто гнилі. И ржавые, и вода просто не подается в школу. То есть пожарный гидрант, который находится на втором этаже, если дети зайдут, то бишь дети их все учат, а не дай бог что-то случится, никто не сможет потушить, потому что вода в пожарный гидрант не подается, потому что трубы давно ржавые, много лет, и ни год, и ни два, и ни три. Директор навчального закладу Микола Матіюк зараз перебуває у відпустці, тож до 20 серпня відмовляється надати будь-які коментарі. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.